Небезпечні витоки газу із підземних газопроводів відтепер будуть виявляти у рази швидше та ефективніше. Вже майже місяць в області працює спеціалізована мобільна лабораторія. А ще донедавна фахівці газового господарства здійснювали обстеження, обходячи пішки вздовж ділянок, де пролягають газогони. За сприятливих погодних умов група КПО могла обстежити до 2,5 кілометрів. Тепер за допомогою лабораторії обстежують 20 кілометрів за день. На базі даної машини, це марка машини Isuzu, вбудована сучасна мобільна лабораторія. Ось принцип роботи наступний. Тобто на бампері вбудовані 8 повітрозабірних трубок, через які проводиться аналіз. Подається це повітря на лазерний детектор повітря. За час роботи даної установки за 2 тижні було виявлено 32 витоки. Найменші домішки газу метану у повітрі свідчать про потенційну загрозу для споживачів блакитного палива. Тому дуже важливо швидко їх виявляти та оперативно усувати. Бригада КПО обстежує приблизно 2-2,5 кілометри в населеному пункті, поза населеним 5-6. Відповідно, машина намного скорше прискорює роботу обстеження газопроводів і дає можливість щорічного обстеження газопроводів, які знаходяться на балансі нашого підприємства. За неповний місяць роботи ця мобільна лабораторія обстежила понад 400 кілометрів газопроводів. Контрольно-приладове обстеження, а також ремонт та заміна пошкоджених газопроводів – це роботи, що входять до послуги із розподілу природнього газу.